Звільнений політв'язень Олег Сенцов дав свідчення ООН про ув'язнення в Криму та Росії. Він зустрівся з представниками моніторингової місії Організації з прав людини в Україні. Дані, зібрані під час таких інтерв'ю, там використають для аналізу ситуації з правами людини в окупованому Криму, підготовки публічних доповідей, а також, аби притягти винних до відповідальності. Місія планує прийняти свідчення усіх українців, в'язнів Кремля, звільнених 7 вересня, за обміном 35 на 35.